лікарні Святого Мартина створили опікунську раду, яка займатиметься розвитком медзакладу. На першому засіданні ради обрали голову, секретаря та заступника. Головою опікунської ради став депутат міської ради Михайло Боднар. Також розглянули та обговорили питання статистики захворюваності на коронавірус та хід вакцинації жителів Мукачівської громади. Окрім того, переглянули стратегію розвитку лікарні. Надалі рада працюватиме системно. Основна мета новоствореного органу – розвиток лікарні та покращення якості медичних послуг. Опікунська рада – це дорадчий орган, який створюється наказом головного лікаря. І головне завдання опікунської ради – це допомагати ефективно керувати закладом. Можливо, кілька таких інтервенцій, які може робити опікунська рада. Ну, для початку – це робота зі стратегією. Тобто зараз кожен автономний заклад формує стратегію свого розвитку. І опікунська рада має працювати з цією стратегією, коригуючи її, вносячи до неї пропозиції, да, і допомагаючи закладу моніторити стратегію. Я покладаю великі надії у допомозі мені у розвитку нашої лікарні для того, щоб покращувати якість медичних послуг, доступність медичних послуг, покращувати умови, в яких обслуговуються наші клієнти. Тому я дуже сподіваюся, що цей орган він буде величезною підтримкою і допомогою у тому, щоб більш ефективно і більш професійно розвивати нашу лікарню. Для мене, як жителя міста Мукачева, важливо, щоб наша громада отримувала нормальні якісні послуги. І ціль опікунської ради – це допомогти лікарні, лікарям стати кращими, розвиватися в цьому напрямку.